вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про медицину у Мукачеві. Зокрема, про те, які реформи чекають на містян, про те, чи насправді є безкоштовним забезпечення ліками. Будемо говорити про те, що турбує самих лікарів, про те, що турбує чиновників від медицини і що хочуть запитати журналісти від наших сьогоднішніх гостей. Але перед тим, як починати розмову і представляти гостей, я пропоную вам послухати про те, що думають люди про систему охорони здоров'я. Її, чесно кажучи, немає нормальної. Так що у нас, наприклад, педіатрів закрили, куди з дитиною йти, непонятно. Треба медицину покращувати. Яких слаба? Ну, яких? По-перше, ліки дорогі. Це саме основне, що ліки дорогі. А пенсіонерам з такими пенсіями тяжко і оздоровлюватись, і прожити. Бажаю, щоб була кращою. І обслуговування, і фінансування. І взагалі-то бажаю, щоб ніхто не хворів. Було б краще. Покращується. Покращується. І будемо надіятися, що в скорому майбутньому хотілося б надіятися, щоб була на уровні. Йдемо в Європу. Не? А які саме покращення ви помітили? Менше грошових обдіралок, так скажемо, по-російськи стало. Відношення потихеньку краще до людей стає. Отак в основному. Хороша медицина. Хороша. А що саме вам подобається? Зараз привели у Пентагон у нас, врач на місці. Штампи ставити не треба, печатки. І то чудово. Не бігати по кабінетах. Спеціалісти є тут хороші, Мукач. І накілько я знаю, вона ще не улучшила. Чув, що безкоштовно дають ліки. Ліки дають безкоштовно. І питання ще улучшило в медицині. Так що треба так і держати. Чоловікові зробили операцію на катаракту тепер. Дуже гарно. Ми дуже-дуже вдячні. Дуже вдячні. А тепер на друге іде, бо у нього був він сліпий був, осліп на оба ока. А тепер вже стали на чергу, поставили на це на друге. Ну, так що ми дуже благодарні. Отже, нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про медицину. І хочу повідомити вам про те, що хто сьогодні до нас прийшов. Отже, це Ярослав Луп'як, головний лікар Мукачівської центральної районної лікарні. Юрій Дем'ян, депутат Мукачівської міської ради, дитячий лікар, ортопед-травматолог. Ольга Гудачок, заступник начальника відділу охорони здоров'я Мукачівського міського конкому, Євген Мешко, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. Запросили ми сьогодні і журналістів, які будуть спілкуватися з нашими гостями. Отже, це Роман Ленділ та Юрій Кравчук. Обоє відомі як громадські активісти, як активні люди із позицією. Отже, працюємо сьогодні таким чином. Пропоную вам розповісти про зміни, які відбуваються у місті, так і наші гості будуть задавати вам запитання. Отже, насамперед, чому визріла необхідність кардинально змін у системі охорони здоров'я в місті? По-перше, це структурні зміни в ЦРЛ, по-друге, створення центру медико-первинної санітарної допомоги, зміни, можливо, у фінансуванні. Отже, прошу. Хочу трошки. Здоров'я – це взагалі річ дуже гуманна і з точки зору моралі, моральності, але, напевно, всі речі хочу трошки під такими прагматичними речами, як сухі цифри. Згідно кошторису бюджетних призначень на 2016 рік для забезпечення діяльності Мукачівської ЦРЛ та Центру первинної медико-санітарної допомоги передбачено кошти в розмірі 80 мільйонів гривень. З них кошти державної субвенції майже 55 мільйонів гривень і субвенція районного бюджету для забезпечення наданих послуг у зв'язку з обслуговуванням жителів Мукачівського району, яка становить 26 мільйонів. При цьому фонд оплати праці становить майже 54 мільйони гривень. Це є 66% від загального обсягу фінансування. При таких показниках розвиток будь-якої галузі, в тому числі медицини, є абсолютно неможливим. Станом на 22 квітня 2016 року профінансовано заклади охорони здоров'я на 24 мільйони гривень, тобто на 27% від виділених коштів на протязі року, згідно плану кошторисних призначень. В тому числі за рахунок районної субвенції на 30% і медична субвенція
69,7%. З них фонд оплати праці становить 74%, майже 13% – це оплата енергоносіїв, газ, вода, водопостачання, водовідведення. Станом на сьогодні для забезпечення потреб у лікарських засобах згідно плану кошторисних призначень передбачено 11 мільйонів 980 тисяч гривень. Проведено 19 процедур закупівель згідно річного плану державних закупівель. Хочу наголосити, що ми працюємо абсолютно на засадах відкритості, прозорості. Всі ці речі, план річних закупівель, виконання плану річних закупівель оголошується у віснику державних закупівель і на сайті Мукачівської міської ради, зокрема, в розділі «Державні закупівлі». Це стосується як і річного плану закупівель, де ми виходимо на тендерні торги, так і тих закупівель, які здійснюються в межах до 200 тисяч гривень. Станом на сьогодні закінчено 18 процедур закупівель, і Мукачівська ЦРЛ забезпечена по позиціях лікарськими розчинами. Трошки буду підглядати до нотатника, тому що факти річ вперта. Лікарські розчини потреба на 55%, по позиції антибіотики 67%, вітаміни 55%, шприци системи перев'язка 60%, позиції ліки забезпечена на 40% від потреби. Хочу вас зорієнтувати, що загалом для потреби у дофінансуванні в розділі забезпечення лікарськими препаратами до кінця поточного року становить 9 мільйонів 840 тисяч гривень. Тобто це додаткові кошти, які необхідні для забезпечення життєдіяльності Мукачівської ЦРЛ. Загальна сума оголошена у процедурах проведених торгів становить майже 22 мільйони гривень. В тому числі за результатами відкритих торгів 12 мільйонів гривень, запитом цінових пропозицій 1 мільйон 630 тисяч гривень і переговорні процедури. Переговорні процедури – це, зокрема, оплата комунальних послуг, щоб вас зорієнтувати, що там не було ніяких преференцій будь-то до кого. Станом на 22.04, тобто в режимі реального часу, проведено закупівлю медикаментів на суму 2 мільйони 936 тисяч 524 гривні. Станом на сьогоднішній день загалом за перший квартал витрачено коштів на медикаментозне забезпечення хворих, які знаходилися на стаціонарному лікуванні Мукачівської ЦРЛ, на суму 4 мільйони 140 тисяч гривень. 140 тисяч, навіть 123 гривні. Для забезпечення харчування передбачено 3 мільйони гривень. Станом на сьогодні укладено угод на суму 2 мільйони 200 тисяч гривень. Профінансовано 390 тисяч гривень, що становить 17,7%. Хочу вас трошки зорієнтувати, сухі цифри – це, напевно, дуже такий прагматичний момент, але трошки, щоб розвіяти таку, напевно, нудний мій монолог, скажу вам, що загальна вартість ліжко-дня терапевтичного профілю становить 209 гривень. Це сума, середня сума ліжко-днів всіх відділень, ну, то чи то терапевтичного профілю, кардіологія, гастроентерологія, ендокринологія, ну, для суті, щоб зрозуміти. Хірургічного профілю 686 гривень. Вартість перебування у пологовому будинку становить 561 гривня. Тобто це середня вартість, якщо взяти по одному і по другому пологовому відділенні, які на даний час у нас ще функціонують. За поточний період в умовах стаціонару проліковано 6136 осіб. Питома вага жителів Мукачівського району становить 49,2%. Трошки більше нас лікується мешканців міста Мукачева. Загальна кількість ліжко-днів складає 52 342 ліжко-дні. З них питома вага ліжко-днів мешканців району складає 50,5%. В абсолютних цифрах це 26 423 та міста Мукачева 49,5%. Загальна вартість наданих послуг для мешканців складає 18 111 673 гривні. Ну, це, власне, цифри, але людям, ну, я розумію, що вони цікаві, тому що вони, ну, ви озвучили, куди йдуть кошти платників податків. Так, однозначно, звичайно. Так, але більше людей цікавить про те, що наскільки якісні будуть ці всі послуги, які вони отримують ось за ці мільйони, про які ви назвали. Чому виникла необхідність змін у Мукачівській ЦРЛ, у структурних підрозділах? Позиція Мукачівського міськвиконкому, підтвердження оцих сухих цифр, які були сказані, що зводиться до поняття медична допомога? Це її якість, її доступність. Якщо ми говоримо про доступність, ми на порозі реорганізації відповідних відділень, це не є скорочення, це реорганізація, для того, щоб як можна, по-перше, приблизити її
до населення жителів міста Мукачева, Мукачевського району, і надати якісну допомогу, щоб ця допомога була цілодобова. Якість медичної допомоги, оці цифри, які були сухі озвучені, це є витратні матеріали, це є медикаментозне забезпечення, це є харчування, це є умови перебування. Для того ми розробили низку програм, які ми будемо реалізовувати на протязі 2016 року. Це ефективне медикаментозне забезпечення хвороб, важких хвороб, компенсацію грошову за лікування поза містом Мукачево на рівні на третьому, на четвертому рівні. Це якісне харчування хворих і, відповідно, покращення матеріально-технічної бази Мукачевської ЦРЛ. Що стосується реорганізації, розкажіть коротко, що плануєте скорочувати, скажімо, оптимізувати чи ну як правильно назвати? Дивіться, так? Першим питанням виникло у як ефективності використовування того кадрового потенціалу, який є в Мукачевській ЦРЛ. По-перше, не секретом, що значна кількість людей, які у нас працюють на 0,25, на 0,5 ставки. Ми говоримо про, про ніяку роботу на 0,25, на 0,5 ставки бути не може. Якісна медична допомога – це тоді, коли лікар, медична сестра, молодша медична сестра працює на повноцінну фізичну на ставку і, відповідно, може себе віддавати повноцінно цій роботі, яка вона назначена. Для того приводиться в порядок штатний розпис Мукачевської центральної районної лікарні. Мова йде не скорочення, а про об'єднання деяких відділень в одне. Ну, мова йде і перше, що ми взяли, це реорганізація. Ще раз повторю, відділення стоматологічного, яке реорганізується. Які умови були? Значить, нігде в області, на жаль, немає цілодобової надання стоматологічної допомоги. Для того ми вирішили реорганізувати, по-перше, 4,75 ставки хірурга-стоматолога, щоб для повноцінної цілодобової надання допомоги стоматологічної. Друге питання – це нам треба думати про завтрашній день, про наших дітей. Це 7 ставок дитячої стоматології, щоб і в перспективі це повернення до тих стоматологічних ставок по школам. На жаль, тепер лише 3. Ми пам'ятаємо тоді, коли в кожній освітньому закладі був свій стоматолог, свій стоматкабінет, де проводилася відповідна санація і лікування. Теж я знаю, що є звернення так окремих колективів і колега мій Юрій Кравчук, так який є депутатом міської ради, активістом, хоче його зачитати, власне, і почути думку вашу як фахівців, так що стоїть за цим, і вислухати можливу позицію інших людей іншої сторони. Отже, у мене є звернення, заява від працівників стоматологічної поліклініки, назву прізвище Сало, Ільницька, Немеж, Гелетей, Орбан. Ну, ви, напевно, знаєте, про кого йде мова. Я так думаю, що це люди, які будуть скорочені їхні ставки. Правильно я зрозумів? От. Ну, суть їх звернення, вони хочуть, щоб ми захистили їх права на роботу і так далі. Моє ставлення взагалі до, скажімо, до кадрової політики, я вважаю, що фахівці, яких у нас не так і багато, мають залишатися на роботі, максимально треба зберегти. В той час треба давати і дорогу молодим. Суть звернення, якби вони звертаються до нас про захист їх прав, то тобто вони вважають, що їх незаконно звільняють. Ми би просто хотіли так більш розлого почути суть. Власне, для того ми вас запросили, тому що ця тема багато розповсюджується в ЗМІ. І ось є діалог, де ви можете відповісти на ці всі запитання. Отже, прошу. Це питання розглядалося про відповідну реорганізацію стоматологічного на профспілковому комітеті Мукачевської ЦРЛ. З нашого боку були винесені пропозиції, як ми бачимо цю реорганізацію. Я ще раз буду говорити. Ми хочемо організувати для повноцінної роботи стоматологічного відділення. Це
повноцінна хірургічна допомога. Наскільки мені відомо, в місті Мукачево працює понад 32 приватних стомат-кабінетів. На жаль, в даних кабінетах займаються хірургічною діяльністю, хоч з нашої інформації ні один із приватних структур, які працюють, не мають ліцензії на хірургічну допомогу. На дану, тому ми хочемо організувати цілодобову на 4,75 ставки, 5 фізичних осіб, цілодобова хірургічна допомога. Це є і нічна зубна боль, це є проблеми чи з дітками, значить, щоб вона була повноцінна. Ми хочемо зберегти повністю стоматологію дитячу. Ми хочемо створити профілактичну дитячу стоматологію, тому що вона починається так. Значить, і хочемо 7 ставок лікарів. Але проблема в одному. Надзвичайно багато колег працюють не на повну ставку. Працюючи в нас не на повну ставку і працюють ще додатково в приватних кабінетах. Ми нічого проти не маємо. Але якщо повноцінне надання допомоги лікарям може бути лише на те, якщо вони працюють у нас. На одну ставку у нас працюють понад 3-4 лікаря, 2 лікаря. Так об'єм, кількість дільниць стоматологічних, власне кажучи, не міняється. Жителі Мукачева, Мукачевського району не відчують ніякого погіршення надання допомоги. Мало того, значить, в перспективі це закупки розходних матеріалів, які повинні бути для надання допомоги. І сказати то, що ця реорганізація приведе до того для пониження якості надання, про це говорити не можна. Я розумію звернення ці, але робити треба по-новому. Віддаватися роботі треба цілком, а не неповноцінно. Отже, я нагадаю, говоримо ми сьогодні про медицину у Мукачеві. Щойно головний лікар ЦРЛ розповів про певні зміни, які мають відбуватися. Але я думаю, що у моїх колег є багато запитань, тому що в ЗМІ час від часу шириться інформація про 400 працівників, які будуть скорочені вже буквально за кілька днів. Так? Шириться інформація про те, що насправді безкоштовних ліків немає. Можливо, є у вас певні речі, які б ви хотіли запитати? В першу чергу, всі ми розуміємо, що реформа медицини в Мукачеві стартувала, це визнаючи і самі мукачевці. І, мабуть, Мукачево чи не єдине місце в області, де реформа йде так відкрито. Але, однак, спливають такі фейкові повідомлення, що в зв'язку з державною програмою оптимізації, з оптимізацією на рівні області, у Мукачеві планується скорочення чи 400, чи 500 лікарів у Мукачевській ЦРЛ. Тобто, хотілося б детальніше знати, як буде проходити сама оптимізація, чи на рівні відділень, чи оптимізація вже пройшла, і скільки, насправді, приблизно, який відсоток людей підуть, якби під оптимізацію, чи ніхто не піде. Якщо можна, коротко. У Мукачевську ЦРЛ, у центр первинної медико-санітарної допомоги прийшли люди, які працювали в дитячій консультації Мукачевської обласної дитячої лікарні. Значить, ми забрали цих людей, лікарів, середній і молодший медперсонал, центр первинної медико-санітарної допомоги. В зв'язку з переходом лікарні вузлової ЖД переходять також під порядкування Мукачевської центральної лікарні. Всі кадри, які захотіли працювати, переведені до нас. Відповідно, може були предложені без фаховим спеціалістам на рівні молодших сестер, але ми всім гарантували трудовлаштування. Хто не хотів з людей, ті, відповідно, залишились і звільнились за власним бажанням, за згодою сторін. Що стосується реформування, є таке бачення про реорганізацію деяких відділень. Я бачу недоцільність двох одинакових пологових відділень, двох завідувачів. Їх можна легко об'єднати в одне пологове відділення, виходячи з того навантаження, яке воно має. При одному відділенні пологовому воно абсолютно виконає, будуть, безумовно, люди, які будуть не задіяні у роботі. В першу чергу буде надаватися пріоритет – це молодим спеціалістам, людям з вищою категорією, фахівцям. На даний момент вже є люди, які хочуть звільнитися, десь перейти на інше місце роботи. В перспективі це об'єднання хірургічних відділень. У нас хірургія, онкологія, перша хірургія, друга хірургія. Я бачу в об'єднанні деяких відділень хірургічного профілю в одно. Воно покращить
надання допомоги. Ми не говоримо про вивільнення. Деякі ставки будуть вивільнятися. А я вам скажу чому. Рекомендований наказ 33-й, який може його дотримуватися згідно рекомендацій, не потрібно, але має бути навантаження на ліжко. Мова йде, якщо є відділення 30-40 ліжкове, а виконує 10-12% навантаження, то ГАЗДА не може собі дозволити на 30 ліжках пролікувати 10%. Пане Юрію, вони 20% працюють, не працюють. Пане Юрію, як депутат міської ради і, власне, як лікар-травматолог, так, обласної дитячої лікарні, що ви скажете про ці всі оптимізації? Чи, ну, в першу чергу, громада запитає від депутатів, так, яких вони обирали? І, по-друге, ось, як каже пан Ярослав, що ви забрали від вас частину лікарів, отже, ваша позиція. Ну, добрий вечір. Насправді, ніхто ні від кого нічого не забирав. Справа в тому, що всі медики і система охорони здоров'я працює по регламентуючим наказам. Наскільки ми знаємо, от наказ про створення первинного медико-санітарних центрів от, проходить із 2004 року. І Мукачево, ну, я не знаю, чи то на щастя чи ні, але вона не є піонером у цьому створенні. Перший район, який був, в якому було створення первинна ця ланка, це був Великоберезнянський район. Тоді, у 2004 році, ми як обласний заклад йшли на цю Великоберезний вчитися, як впровадити систему сімейної медицини. Бачите, 2004 рік, сьогодні який рік? Мукачево останній із міст, який впровадило. Це питання часу. І якщо ми йдемо в Європу, то або десь інде, да, до кращої медицини, то ця система працює практично у всьому світі. Сімейний лікар на сьогодні, він концентрує от, вся допомога, всі, значить, ну, скажімо, інформацію про хвору від народження і до, скажімо, до старечого віку. І, звичайно, він розподіляє, куди і як хворого направляти, на спеціалізовані ліжка або ще кудись. Тобто нічого не помінялося, просто наш обласний заклад, при якому функціонувала дитяча консультація, він є, фінансується з обласного бюджету. Звичайно, що наступив час, коли питання фінансування треба розділити. От скільки ми дітей не лікували, і до сьогодні, то всі лікування, всі витрати на лікування дітей в обласному закладі лікуються діти за рахунок обласного бюджету. Міський бюджет, жодної копійки, наскільки я знаю, дотепер наш, на нашому закладу нічого не переводив. І це питання от, із департаменту охорони здоров'я, коли прийшов циркуляр, що треба в кінці кінців вже і це питання наладити, воно наладилося. Нічого дійсно не помінялося. Педіатри, які працювали у нас, які бажали працювати, вони сьогодні перейшли на другі дільниці і будуть працювати сумісно із сімейними лікарями. На то всі лікарі пройшли відповідні курси підготовку. На базі Ужгородського національного університету у нас є кафедра післядипломної освіти, де вже з 2004 року готують лікарів сімейних медиків, де питання вчать і педіатрії, і сімейній медицині, і терапії, і т.д. У вас запитання є? Щодо цієї теми, щоб ми перейшли до іншої. Я би просто хотів іще доповнити, що нікуди ми, обласний заклад, ми є третього рівня, де лікують, ну, важка патологія, але виконуємо і далі функцію другого рівня. Тобто всі профілактичні догляди дітей у школах, у дитсадках, вся спеціалізована допомога дітям міста Мукачева району поки що надається у нашому закладі. Абсолютно. І ніяких змін, я як завідуючий травматологічним відділенням, абсолютно у нас нема. Основна маса ургентних дітей, які поступають, вони поступають до нас. Ми їм надаємо безоплатну допомогу. У нас на то є кошти. І вже давно, от я хочу сказати, що ми, може, більше 15 років працюємо, і в нашому закладі, ну, я не пам'ятаю, коли ми посилали, чи за лікарством хворого, чи за гіпсовою пов'язкою, чи за бинтом. Я розумію, що питання незручне. Десь там на медіаресурсі звучало питання про 400 звільнених осіб. Я б трошки хотіла предметно оголосити всю суму по тих відділеннях, які станом на сьогодні у нас реорганізовано. Почнемо з вузлової лікарні. Я знаю, що багато активістів підтримували. З вузлової лікарні працевлаштованими є 40 осіб. 14 осіб відмовилися від запропонованого працевлаштування. 9 осіб пенсійного віку не працевлаштовані і 3 сумісники, які є непрацевлаштованими. Людям роботу запропонували 7, але в кожного є якісь свої речі. Стосовно лор-відділення,
теж непопулярне рішення, багато говорять, але ми тут всі зібралися для того, щоб прояснити ситуацію. Там є працюючих 17 чоловік, 6 з них знаходяться в декретній відпустці. 4 чоловікам, працюючим на даний час у лор-відділенні, було запропоновано роботу. Вони теж відмовилися від запропонованої посади. Стосовно пологових відділень, можливо, ну, це вже, напевно, щоб поставити якусь таку логічну крапку, я ще хочу додати таку ремарку, що речі, які ми проводимо на локальному рівні в плані реформування галузі охорони здоров'я, так, вони є глобальними. Вони мають свою ідею, мають свою мотивацію. Але я хочу наголосити на тому, що вони всі відбуваються в правовій площині, суто правовій площині. І всі ті скорочення посад, які йдуть, вони не є вибірковими. Вони згідно переважного права на працевлаштування, згідно нормативно-правових актів і немає абсолютно ніяких преференцій, чи то до прізвищ, чи то до персоналі. Стосовно пологового відділення, дивіться, мова йде про 400 людей, які будуть там звільнені і будуть зустрічати Великодні свята. Ми всі знаходимося в інтернет-просторі, ми теж є в мережі Facebook, ми спілкуємося, ми відкриті до спілкування. І за телефоном 22410 у нас є графік прийому громадян. Громадяни до нас приходять в 77-й кабінет виконкому зранку до вечора, ми нікому ще не відмовили в допомозі. Я хочу вам наголосити про те, що будь-яка інформація, якою ми керуємося в роботі, чи яку ми проводимо, абсолютно є публічною. Всі ці речі, які ми проводимо станом на сьогоднішній день, ще були оприлюднені в січні місяці, не скажу вам, чи то поки якого числа, щоб не було достеменно вже так відомо, але вони були опубліковані на офіційному порталі Мукачівської міської ради стосовно пологового відділення. Ну, в принципі, так. Не можу, дивіться, щоб абсолютно розвінчати цифру в 400 осіб. В працюючих у двох пологових відділеннях є 131 особа. В одному пологовому відділенні, яке буде, не може бути в одному пологовому будинку, у нас не перинатальний центр, ні чи то якась інша структура, буде 85 осіб. Де-факто мова йде в загальному про 40 осіб. Це якщо вже говорити мовою сухих цифр. Але кожному з них по можливості буде запропоновано альтернативне джерело роботи. У нас є жіноча консультація, у нас є маса речей, де можна людей працевлаштувати. Є гінекологічне відділення. Суто говорити, якісь такі речі, мені здається, вони мають бути достатньо аргументовані. І ніж орієнтуватися на якісь такі невідомі джерела, ми є абсолютно доступні до будь-якої інформації, до будь-яких питань. Одним словом, як ви кажете, в кого є питання, 77-й кабінет, будь ласка, звертайтеся. Да. Дякую. Отже, переходимо до наступної теми, це забезпечення ліками. Так? Дуже багато говориться про те, що ліки є безкоштовними. Я пропоную послухати, що кажуть мукачівці, власне, про забезпечення безкоштовними ліками на базі Мукачівської ЦРЛ, і потім ми послухаємо думку наших гостей. Моя внучка лежала в лікарні, ми практично нічого не купляли, було все безкоштовно, я не мала би гріх, так що в принципі. Звичайно, ні. Навіть, наприклад, вакцини. У нас, крім поліеміеліту, нічого немає. Якщо щось треба, то треба самому купляти вакцини по 300-400 гривень, якщо треба. А так, нічого немає, все треба в самому. А чи дійсно ліками забезпечені всі безкоштовно? Чи є? Чи забезпечені безкоштовно? Нема. Ну, про це я не знаю. А чи дійсно ліками забезпечені всі безкоштовно? Щоб я з цим не стикалася, не можу сказати точно, але думаю, на 100% не забезпечені. Забезпечені. Ну, де буваєш імпортні, ті можуть бути, а наші ліки, так, забезпечені. Я нагадаю, говоримо ми сьогодні про медицину і зараз поговоримо буквально декілька хвилин про безкоштовні ліки. Дуже багато говориться, зокрема, від вас, в тому числі, так, від депутатів міської ради, прийнято 12 мільйонів, які мають забезпечити ліками, і так далі, і так далі, і так далі. Але час від часу, ось ви самі чули, люди кажуть, що насправді десь якісь ліки треба докуповувати. Я думаю, що у колег, очевидно, можливо, теж будуть запитання з цього приводу, але проясніть ситуацію. Якщо, наприклад, лікар виписує рецепт, в той же час ви кажете, що ліки є безкоштовними. Як бути в цьому випадку і так далі? Можливо, є певні речі, де треба прописувати рецепт. На даний момент Мукачівська ЦРЛ 100% забезпечена як ліками, так і виробами медичного призначення. Не є необхідності звертатися до лікаря по тому чи іншому, чи то рецепт,
чи то без рецептів. Але у нас є свої нюанси. На сьогоднішній день всі заявки, які були подані завідуючими відділенням, керівниками структурних підрозділів, які мають реєстрацію в Україні, були закуплені і повне забезпечення Мукачівська ЦРЛ. Це не стосується тих окремих видів медикаментів, які окремо якийсь пацієнт приймає, яким призначені її амбулаторно, і він їх використовує. Ми деякі медикаменти не маємо можливості закупити. Чому? Ну таке законодавство. Вони чи не зареєстровані на теренах України. Надіємось, останнє рішення Верховної Ради, яке було прийнято позавчора, про відміну додаткової реєстрації, це допоможе і знизити ціну на ті лікарства, яке є, і зможе нам закупати послідуючому для того, щоб повністю 100%. Ще раз наголошую, в Мукачівській ЦРЛ 100% забезпечення виробами медичного призначення і ліками. Пані Ольго, що ви скажете як заступник начальника відділу охорони здоров'я? Дуже багато є дописувачів, але то все в загальних тезах. З практичної площини я абсолютно підтримую Ярослава Михайловича, тому що будь-які ліки, які ми, відділ охорони здоров'я, проводить закупівлю для Мукачівської ЦРЛ, є за клопотанням фармакотерапевтичної комісії. Це стосовно точки зору їхньої площини. Всі ліки мають бути зареєстровані на сайті МОЗ і знаходитися в переліку оптово-відпускних цін. Лише після того, щоб так предметно було, щоб ви трошки уявляли. Наприклад, процедура закупівлі ліків для того, щоб вона пройшла, це якщо йти за скороченою процедурою, тобто за вимогою часу, це 1.5 місяця. Проходить, щоб ми провели якусь закупівлю ліків. Стосовно того, якщо будуть звернення в відсутності того чи іншого препарату, чи його відсутності, чи аргументації лікаря, що хворому потрібно закупити інший препарат, я думаю, це треба обговорювати предметно у кожному конкретному випадку. Тому що загалом такі речі, це безперспективно говорити. У вас є питання з цього приводу? Але якщо людина, до прикладу пацієнти, прийме рішення і відмовиться від цих ліків, які йому гарантує ЦРЛ, людина може собі особисто закупити імпортні ліки і лікуватися, так, з порадою лікаря. На жаль, деякі фармкомпанії, користуючись певними квотами тих ліків, рекомендують. Це, як правило, противогіпертонічні препарати, це того чи іншого напрямку рекомендують і запевняють, що лише даний препарат, він є корисливий. Але якщо подивитися хімічну назву, від того, що написано на упаковці, суть предмету не міняється. Це один і той же препарат. Чомусь ми підсвідомо починаємо довіряти більше того, що написано препарату. Да, він мені поміг. І в даному випадку, мені здається, деколи плацебо би спрацювало так само, як напис на тій чи іншій конвалюті. Я просив би, звертаюсь до пацієнтів, не вестися на цю, я би не хотів назвати негарний напрямок роботи наших колег. Добре, ще одне питання щодо ліків, аби, власне, закрити і цю тему. До вас питання, оскільки так об'єднання йде свого роду медицини, так, дитячої і дорослої. Питання вакцинування надзвичайно болюче. Закупівлею вакцин займається держава. Це преференції абсолютно держави. На даний час у зв'язку з обслуговуванням уже безпосередньо і дитячого населення Центру первинної медико-санітарної допомоги у нас в розробці знаходиться програма по імунопрофілактиці. Хочу вам сказати, щоб доцільно прорахувати програму по імунопрофілактиці, станом не лише включити цей рік, а перехідник, тому що у нас проблема з вакцинуванням уже десь на протязі років 3. 100% плану немає. І щоб досягти популяційного імунітету, ми маємо мати відповідний прошарок. Це потребує детального вивчення, тому що ми всі розуміємо, є моновакцини, є полівалентні вакцини, є багатокомпонентні, є діти, які вже знаходяться в стадії вакцинації, пройшли визначений курс вакцинування, тобто всі схеми мають бути логічно продумані, промірковані. Орієнтовно, якщо брати попередньо по розрахунках, які нам потрібно виділити з місцевого бюджету для імунопрофілактики, ця сума вкладається в межах 2 мільйонів. Це надзвичайно велика сума. Станом на сьогодні ми проводимо консультації з обласною інфекційною лікарнею, які безпосередньо займаються керуванням процесу імунопрофілактики. КПК закуплено, ЮНІСЕФ теж якісь вакцини закуповує, проводить централізовану закупівлю для України. І ще хочу відмітити такий момент,
що станом на сьогодні до реєстрації, тобто на МОЗовських сайтах є 5 вакцин, 5 видів імунобіологічних препаратів, які ми можемо закупити. До прикладу, календар щеплень, якщо ми будемо охоплювати всіх дітей до 18 років, містить набагато більше вакцин. І знову повторюся, у нас є діти в стадії вакцинації, і одним необхідна одна моновакцина, другим інша. Я думаю, що це потребує детального вивчення, якимись макаром ми сподіваємося на підтримку держави в цьому, але однозначно дитяче населення міста Мукачі вони залишаться без вакцинації. Проблема, озвучу проблемні питання, тому що я розумію, є якісь такі речі, про які говорити ніхто не хоче, але ми ж тут не зібралися займатися популізмом, можливо, треба говорити щось прагматичне. Вакцина БЦЖ, надзвичайно болюче питання, тому що вакцинація в пологовому будинку не проводиться. Але станом на сьогоднішній день ми не можемо здійснити закупівлю навіть за кошти місцевого бюджету цього виду імунобіологічного препарату. Так що це питання, яке потребує десь там допомоги держави, десь там потребує детального вивчення. Однозначно хотілося, щоб наші діти були максимально вакциновані, тому що вакцинація – це профілактика дуже великої кількості хвороб. Ми розуміємо, наскільки нам це потрібно, наскільки це доцільно, питання вивчається. Але будь-яке питання, я теж хочу, щоб ми не просто займалися профанацією, говорили, що от ми таке робимо. Питання будь-яке має бути детальне і обґрунтоване. І тоді воно буде проводитися в тій площині, щоб ми отримали той результат, до якого ми прагнемо. Пане Юрію, чим загрожує, вас питаю, як лікар, який має відношення до дітей, так, насамперед, до дитячої медицини, чим загрожує таке вже тотальне невакцинування? Чим загрожує, якщо не буде проводитися вакцинація, у нас є хвороби, які вже давно ми, скажімо, забули за них, заліквідовані. Насправді, ви знаєте, що у нас тепер епідемія туберкульозу, не лише в нас в області, і в нас росте. Тобто, якщо діти не будуть вакцинуватися, звичайно, що буде ріст небезпечних захворювань, це і інвалідизація, ну, дуже багато наслідків. Я єдине, що хочу сказати, що дуже важлива роль вас, медіа, тому що ви знаєте, скільки проблем було, якщо якось одне з ускладнень після вакцинації, як роздувалися на рівні держави. Дитина померла від вакцини і все. І от після того я дуже радий, що населення повертається до того, що потрібно вакцинувати. Тут дуже важлива роль вас, нас, для того, щоб мамам, батькам, бабусям, значить, ну, скажімо, щоб вони усвідомили, довести до їх, що вакцинація потрібна. А як було сказано, державна закупівля, я ще раз кажу, медицина, ми дуже, лікарі, дуже мало у нас є можливостей, у нас є обов'язки, можливостей дуже багато. Закупить держава вакцини, у нас є календар щеплень, розроблений, абсолютно немає ніяких проблем для того, щоб вакцинувати здорову дитину. Тут єдине питання, щоб от педіатр, лікар сімейний оприділив, визначив, коли потрібно, і щоб була здорова дитина перед вакцинацією. Ну і, власне, ще одна тема, про яку ми зараз поговоримо, це створення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Отже, про це все ми будемо спілкуватися з головним лікарем центру, паном Євгеном Мешко. Зрозуміло. Ну, значить, створення Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Мукачева – це є ініціатива Міністерства охорони здоров'я. У січні-лютому був надісний лист із Міністерства, департамент охорони здоров'я обласний, і звідти було відправлено лист на Мукачську ЦРЛ, що до 1 квітня цього року має відбутися розмежування первинної вторинної ланки надання медичної допомоги, тобто створення Центру первинної медико-санітарної допомоги. У відповідь на це, по вимушеним обставинам, був створений центр, за яким ми говоримо. Центр був створений на базі майна Мукачівської центральної районної лікарні і майна обласної дитячої лікарні шляхом від'єднання і передачі його у користування центру. Відповідно, була ліквідована дитяча консультація як частина обласної дитячої лікарні. І всі працівники дитячої консультації, які мали бажання, і лікарі, і медсестри, і молодший медичний персонал, були прийняті в Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Мукачево безвідмовно. У загальному до нас прийшло 18 педіатрів із 22, якщо я не помиляюся. Зразу відповідаю на питання, дуже багато слухів іде, що
дитячих лікарів, педіатрів закрили чи звільнили, чи як тепер діти будуть. Їх не звільнили і не закрили, вони продовжують працювати, просто працюють вже в новій установі. Ні одна дитина не мала би пострадати від цих змін. Зрозуміло, що всі зміни є болючі. Сам процес змін є неприємний і для населення, і для медичних працівників, але він є необхідний, обумовлений реформами у медицині, напрямком у медицині, медицині світу. Тому що майже весь світ працює в сімейній медицині. І вона себе оправдала багаторічним досвідом. Зустрічне питання вам. Тоді, я думаю, що воно цікавить наших глядачів про те, наскільки готові. Скажімо, ці лікарі, які зараз працюють у сімейних центрах, ну, питання, власне, до вас всіх, так? Наскільки готові обслуговувати і дитяче, і доросле населення? Давайте розберемося. Центр є один. Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Мукачева. Це єдина організація, комунальний заклад, який знаходиться у поліклінічному відділенні, на базі поліклінічного відділення по вулиці Грушевського, 29, разом із поліклінічним відділенням. Але він складається із 10 амбулаторій, 3 із яких розташовані безпосередньо в самому центрі, а 7 амбулаторій розкидані по місту. До речі, ці амбулаторії знаходяться на місці функціонування педіатричних амбулаторій. Ті, які були в складі дитячої консультації, перейшли у склад центру, і абсолютно у всіх амбулаторіях цих проводиться прийом і дитячого, і дорослого населення. Стосовно того, як побудована організація роботи, у цей перехідний період, коли йде становлення організації роботи, коли входимо у свою колію, то було прийнято нами рішення, що поки що працюємо по принципу розмежування. Тобто дитяче населення приймають педіатри, які до нас прийшли, а доросле населення приймають сімейні лікарі. Цей період є минучим, він чи рано чи пізно все одно пройде, тому що по стратегії реформування охорони здоров'я до 2020 року дільничних педіатрів, дільничних терапевтів, як таких, уже не буде. Будуть ліквідовані посади. Тому до 2020 року абсолютно всі лікарі дільничні мають перейти в сімейну медицину. Звичайно, не потрібно чекати 2020 року і просто перед фактом постати, що все, від сьогоднішнього дня працюємо лише в сімейній медицині, тому що тоді дійсно буде катастрофа. А за цей перехідний період ми маємо час кваліфіковано підійти до даної ситуації і встигнути підготувати лікарів, які є у нашому складі, до відповідних змін. У цих умовах я не мало би пострадати ні доросле населення, ні дитяче населення. Тим більше, що є досвід уже із сусідніх районів, із сусідніх міст. І я не було якихось повідомлень чи у засобах масової інформації, чи з офіційної статистики, що була якась десь катастрофічна ситуація. Пане Юрію, ви як лікар, який має справу з дитячим населенням, знову ж таки, пане Ярославе, швиденько, буквально по кілька секунд. Наскільки це все логічно і потрібно це? Абсолютно нікуди Мукачево, як фахівці були, так і є. Вони будуть продовжувати, будь-який лікар, це є для того, щоб він працював нормально, у ногу життя, він повинен вдосконалюватися. Курси вдосконалення є у нас в державі, є за кордоном, в Європі. Кожні лікарі абсолютно. Лікар, який займається практикою, він мусить ходити на конференції, значить, відвідувати курси і в такому ракурсі працювати. Я би хотів ще додати. Стратегія розвитку медицини, якого ми б її не бачили, в перспективі це є страхова медицина. Переході на страхову медицину. Чи ми на теперішній час готові перейти до неї? Ми не готові, тому що ми розуміємо фінансовий стан наших людей, їхнє матеріальне забезпечення не може перескочити певні рамки. Так оцей створення амбулаторії загальної практики сімейної медицини – це є перший крок для впровадження страхової медицини, де лікар загальної практики сімейної медицини буде основним розпорядником коштів, який буде замовляти послугу у спеціалістів – стоматолога, хірурга, терапевта, і буде за неї, якщо він буде в силі обслужити, відповідно надати медичну послугу на своєму рівні, він її буде надавати. Так оце перший крок до страхової медицини. І на завершення нашого ефіру, щоб ви запитали? В наступній сесії Мукачівської міської ради буде розглядатися питання додаткового фінансування, якщо я не помиляюсь, виділення 40 мільйонів для покращення матеріально-технічної бази лікарських закладів міста. Чи пов'язано це з центром первинної медико-санітарної допомоги? Яка взагалі там база зараз медична і технічна? І що найважливіше, і найболючіше, і найпотрібніше
потрібно закупити зараз. Отже, 40 мільйонів на що плануєте розподілити? Звичайно, медицина – це та галузь, яка підлягає вдосконаленню. Немає, кожен рік йдуть вдосконалення. Треба нову апаратуру, нове обладнання для лабораторного дослідження. Ви знаєте, скільки у нас приватних центрів для банальних, які проводять лише лабораторне дослідження. Для чого це робити, якщо це можна у районній лікарні, яка, ну скажімо, дотепер вона була найбільшою лікарнею і найкращою в Україні. І цей статус треба підтримувати. Тим більше влада йде на це, виділяє кошти. Хочу сказати, що чому реформа у медицині і таке ну, скажімо, ну, швидкоплинні реформи у системі медицини. Реформи, я ще раз кажу, значить, підведення всіх під стандарти загальнодержавні, але перед тим, як мер йшов на вибори, то першим основоположним значить, завданням, яке він пообіцяв людям, безкоштовну медицину, налагодити порядок тут. Ми розуміємо, наскільки тепер надзвичайно швидко розвиваються нові технології. Апарат, який куплений був 2 роки тому, який був передовий, то через 6-7 років це вже буде застарілий, морально застарілий і фізично застарілий апарат. Як методика. Ми зібралися колективом, мається на увазі завідувачі відділення, керівники структурних підрозділів і визначили це необхідне, першочергове, другочергове, що потрібно для того, щоб покращити матеріально-технічну базу діагностичної і лікувальної бази. Після цього, як ми вийшли із своїми пропозиціями, було вираховано приблизно необхідну суму, і від того відштовхуються наші депутати. Ситуація є не дуже приємною, але у дуже скорому часі буде проведена закупівля. В першу чергу йде мова за ростоміри дитячі-дорослі, за ваги дитячі-дорослі, йде мова за електрокардіографи, і у планах є придбання стаціонарних лабораторних комплексів для експрес-діагностики. Тобто всю необхідну медичну допомогу первинну пацієнти можуть отримати безпосередньо біля місця проживання, що набагато спростить їхнє обслуговування. Ну, я думаю, що на завершення нашої програми, перед тим, як попрощатися, власне, тема актуальна, і про це висять таблички вже давно на всіх медичних закладах, теми хабарів. Якщо є такі випадки, чи до вас доходить інформація, чи пацієнти десь скаржаться, куди звертатися і що робити, і на цьому завершуємо ефір. Отже, пане Ярославе, вам. Якщо питання хабаря виникає, я би хотів просити, щоб це було не підставні розмови по місту. У мене кабінет відкритий майже 24 години на добу. Приходити до мене, якщо у вас вимагають кошти за надання тої чи іншої медичної послуги, чи видання якоїсь довідки, я хотів би розмежити, є довідки, щоб люди зрозуміли, це мається на відповідні форми, на яких працює. Це на придбання зброї, це водійська довідка, це зовсім друге, значить, це є офіційно, це є платні послуги. Всі звертатися до мене, і ми будемо по кожному окремому випадку будемо піднімати і відповідно залучення силових структур. Я хочу сказати дійсно, що практично всі наші звернення були розглянуті і вирішені на місці. Коли люди до нас зверталися, що просять хабарі, ще щось, ми приходили до керівництва, особливо до пана, особисто до пана Ярослава, до Мирослава Гавришка. І всі ці питання знімалися на місці, люди були задоволені, дякували і це. Сьогодні до мене звернулося вже, скажімо так, після реформування нашої медицини, звернулася одна жіночка і каже, я сьогодні пішла за довідкою дитячою в садочок, що дитина здорова, і з неї попросили 1 гривню. Це принципово, яка ця гривня для лікарні? Довідка про стан здоров'я, значить, видається без ніякої гривні, без... Це дрібниця, але дрібниця. Ця дрібниця, вона складає якісь правильні... Це ложка дьогтю у боці меду. Прохання таке, може, скажіть, що цим, там, або ми їм пачку бумаги подаруємо, паперу цим лікарям. Я обіцяю, що подарую. Кожному лікарю в кабінет можете дарувати, і цього буде недостатньо. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас сьогодні. Дякую за те, що розповіли про багато питань, які, очевидно, у наші вузькі рамки втиснути досить складно. Отже, вам хочу побажати успіхів у роботі, а нашим глядачам здоров'я, будьте здоровими, і нехай наша медицина відповідає всім вашим вимогам.